Європа. Мене в коментарях просили зробити відео ціни на м'ясо. Я тут в Європі вже з 2001 року і вже знаю, які магазини дорогі, які дешеві. То цей магазин такий середній, він не дорогий і не дешевий. Зараз підемо, подивимося, і що по цінам свинина, яловичина і кури. Лопатка 2,89, ошейок 3,49, яловичина по 8, є дорожче, вже залежить, яка вирізка. Ще яловичина по 5,58. Курчата по 2 євро. О, вони ось там. І дорослі кури по 3 за кілограм. В коментарях можете написати, яка тема вас інтересує, і я на це зроблю відео. Дякую, що зайшли на мій канал. До побачення.